Друзі, всім привіт! Ви на каналі Store in UA. Сьогодні ми поговоримо про MacBook Air 2018 року. Лінійка цих ноутбуків дуже популярна, але довгий час не змінювалась у дизайні. Цього разу компанія вирішила кардинально його змінити. Змінивши форм-фактор корпусу, ноутбук став меншим і, звичайно, став набагато потужнішим. Але давайте все по порядку у цьому огляді. Комплектація, як завжди, скромна. Це інструкція, наклейки з логотипом виробника та блок живлення для зарядки MacBook'а. Мені здається, цього моменту чекали всі фанати лінійки Air. Враховуючи, що компанія довгий час не змінювала дизайн та форм-фактор ноутбука, а лише оновлювала залізо. MacBook Air 2018 року виглядає сучасним та актуальним у 2019 році. На передній панелі у нас розташований дисплей 13,3 дюйма, у верхній частині фронтальна камера, в нижній – назва модель. Далі у нас клавіатура, біля якої зліва та права отвори під динаміки, Touch ID, який розташований у правому верхньому куті, і тачпад. На відкидній кришці ззаду залишився логотип виробника, але тепер він без підсвітки, лише дзеркальний глянець. Виглядає сучасно, але фанати будуть сумувати за класичним яблуком з підсвіткою. На лівій грані розташовані два Thunderbolt роз'єми, які сумісні з USB-C. На правій грані лише отвір під навушники. Враховуючи, що портів тут небагато, то вам явно потрібно мати в запасі декілька перехідників для більш зручного використання. Як і попередні моделі, ноутбук виконаний з суцільно-алюмінового корпусу. Зібраний ноутбук, який очікувалось максимально якісно, без будь-яких люфтів і тому подібне. Тест на відкривання одним пальцем проходить без проблем. В цілому скажу, що дизайн дійсно став сучасним. Він відповідає усім трендам 2019 року. Суцільно-алюмінієвий корпус, зручний форм-фактор не дасть своєму власнику відчути дискомфорт. MacBook Air 2018 обладнаний Retina-дисплеєм діагоналлю 13,3 дюйма з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів. Можна зразу зауважити, рамки порівняно з попередньою моделлю доволі таки тонкі. Лише верхня рамка товстіша за інші. Порівняно з минулим дисплеєм, який мав низьку роздільну здатність та TN-матрицю, новий Air отримав IPS з максимальними кутами огляду без спотворення кольорів. Також картинка приємна, хороша передача кольору. Запас яскравості також на гідному рівні. Присутні датчик автояскравості та режим Night Shift. Також змін зазнала і клавіатура. Тут стоїть низькопрофільна клавіатура третього покоління з захистом від вологи та пилу на основі механізму метелик з індивідуальною підсвіткою кожної клавіші. Новенька функція в цьому ноутбуці є підтримка Touch ID. Розташований він у верхній частині правої сторони у вигляді квадратної кнопки. Присутня можливість додати 3 відбитки пальців. Працює він досить швидко та без помилок. За допомогою нього ви можете розблоковувати свій MacBook та оплачувати покупки в Apple Pay, не вводячи паролю. Щодо тачпаду, він тут також оновлений. Такий, як і у старших моделях, він скляний, став більшим та точнішим. Також змінився характерний звук при натисканні. Присутня підтримка Force Touch, за допомогою якої тачпад має можливість розпізнавати силу натискання. Фронтальна камера по якості не зазнала сильних змін і, як і раніше, добре справляється з відеодзвінками. Звук тут зазнав приємних змін. Зліва та права клавіатури присутні отвори, де розташований динамік, звук з яких якісний, приємний та гучний. Нагадаю, попередньої моделі Air не було отворів на динаміки. По цій причині звук був тихий та не дуже якісний. За роботу MacBook Air 2018 року відповідає процесор Intel Core i5-8210Y 8-го покоління з інтегрованим відео UHD Graphics 617. Присутні декілька модифікацій ноутбука, а саме 8 ГБ або 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR3 з частотою 2133 ГГц та від 128 до 1,5 ТБ вбудованої пам'яті. Цієї продуктивності вам буде достатньо для будь-яких повсякденних завдань, та навіть більше. Ви з легкістю зможете пограти в прості ігри та навіть при потребі змонтувати відео в iMovie. У ноутбука присутній Wi-Fi 802.11 AC та Bluetooth 4.2. Також ноутбук отримав додатковий чіп під назвою Apple T2, який відповідає за безпеку та шифрування ваших даних. На перший погляд, коли ви не сильно завантажите свій MacBook, ви можете подумати, що тут навіть немає кулера. Але тут зроблено все продумано та для максимального комфорту. Як тільки ви виконуєте надто складні завдання, вмикається кулер і дає про себе знати.
У ноутбука встановлений акумулятор ємністю 49,9 Вт-годин, який складається з трьох частин, які розміщені у корпусі. Виробник стверджує, що ноутбук у середньому режимі використання повинен працювати 12 годин. Мої тести автономності показали такий результат. За 30 хвилин відео в Ютубі MacBook втратив 8%. Тести проводив на максимальній яскравості. Заряджається ноутбук за 30 хвилин на 27% від комплектного блоку живлення. MacBook Air 2018 року зазнав приємних змін у дизайні. Нарешті він отримав Retina дисплей, перейняв декілька фішок з Pro версії, ну і звичайно став меншим та більш зручнішим. Але залишився тим самим Air-ом, за які поціновувачі цієї моделі полюбили його. Цей ноутбук, як новий та вживаний, ви завжди можете придбати в нашому інтернет-магазині Store.in.ua. Я, як завжди, залишаю всі посилання в описі до цього відео, ви можете перейти та переглянути смачну ціну на даний ноутбук. Також не забувайте ділитися з даним відео своїми друзями, ставити лайки, підписуватись на канал, натискати на дзвіночок. А на сьогодні це все.